Я думаю, що всі ми будемо діяти в інтересах киян і в тезах, які озвучував міністр, там звучало дуже важливе слово «можливо». Да? Тобто це точно не вирішене питання. І, звичайно, потрібно мислити на крок поперед, вперед. За інформацією, яка у мене є, питання щодо цих локацій озвучених, воно не є вирішеним. І я підтримую колег в тому, що нам потрібно займатися превенцією, потрібно проводити кампанії просвітницькі, в тому числі, яким чином максимально захищатися від хвороб. Я хочу зіронізувати стосовно того, що там якраз превенція от на сайті, в пабліку, точніше, Фейсбуку, Офісу Президента, якраз пити воду вдома, там такий новий флешмоб. На жаль, не це гарна превенція від COVID, мені здається, на 2 мільйони зараз, читачів. Але ви піднімайте це питання на фракції. Ну і